Пані Тетяна показує заяву до суду, яку вона підготувала разом зі своїм адвокатом. Жінка розповідає, новина про те, що в її будинку, окрім неї та її чоловіка, прописані ще троє ромів, її шокувала. А дізналась вона про це, коли прийшла оформляти субсидію. Як таке могло трапитись, не розуміє, адже усі документи при купівлі житла були у порядку. Та, як виявилось, поруч розташований провулок з одноіменною назвою. Снабі у них там йде по їхній базі, що вони у нас прописані. Потім міграційна служба підтвердила, що да, ці три чоловіка прописані. Идет дубляж номеров, начиная с третьего номера, как вот с начала улицы, все в цыганском поселении, все эти же номера есть. Но мы не знали, что они, эти люди еще могут и прописаться как-то у нас. И не найдешь ни конца, ни края, кто виноват. А почему, говорю, я должна пенсионерка за свою пенсию, должна, я потеряла субсидию, я, говорю, должна платить все судебные издержки, адвоката нанимать. А я за свої ошибки, коли я працювала, я відповідала. Жінка обурена, чому за власні кошти повинна доводити у судах свою правоту. Так само не розуміє, як могла виникнути така плутанина у службах. Взяти кредити на іменно вот на наш. Ну, ми думали, що це ошибка. Посилали їх туди, в этот переулок Менделеєва. Оказується, що вони вже і прописані. Свет приходили відрізати, тому що у нас не оплата. Потім ми посилали їх туди. Военкомат приходили, призывали на службу. Я говорю, у нас двоє чоловік. Роди приймали у нас в 3 часа ночі у пенсіонерів. Я говорю, мені 68 лет, які роди? Они стоять, скорая помощь, в 3 часа ночі. Це просто неудобство. Оказывается, це неудобство вже вийшло, що мені відказали в субсидії, я потеряла. Значить, треба було адвоката. Подавать это все в суд, щоб по суду виписали. Я говорю, я їх не приписувала, чому я їх должна виписувати? Така ж ситуація в інших жителів вулиці. Практично в кожному будинку прописані по кілька ромів. Вони числяться на Менделеєва 15. Понимаете? В комп'ютерах везде Менделеєва 15. Мені потрібно було справку, вони відкривають комп'ютер і починають причислять. Я їм достаю паспорта, ложу на стол. Они вот нет у нас в компьютере вот так вот зарегистрировано. И что у нас почти на всей улице прописаны вот жители ромы, прописаны у нас почти что в каждом доме у нас прописаны. Ну не у нас, а в этом во всех службах наших городских. И даже в бюро архитектуры были, там были удивлены женщины две там сидят, говорят, такого быть не может. Я говорю, так надо, чтобы власть поменяла или название улицы, или назвали проулок Менделеєва, ну, чтобы разделить нас. Они сказали, вы знаете, это очень большие затраты будут для городского бюджета. Тож звернення до міської ради поки що нічого не дали. Та люди сподіваються на те, що свої права зможуть відстояти у судах.